Нижня палата парламенту США ухвалила закон проти збройного насильства. 50 мільйонів доларів підуть на фінансування тренінгів, анонімні системи звітів, що оцінюють загрози, і співпрацю шкіл з поліцією. Озброєння вчителів закон не передбачає. Документ проголосували за місяць після стрілянини в одній зі шкіл Флориди, де загинули 17 учнів. А напередодні по всій країні, зокрема в Вашингтоні, під Білим домом мітингували школярі. Вони вимагали посилити контроль за використанням зброї в країні.